Зоя показує фото свого сина Віталія. Захисника Маріуполя. Каже, вже 2 роки він перебуває в російському полоні. Згадує, її син був патріотом з Малку. З дитинства любив військове діло. Він був такий відважний. Ще як він маленьким грався, то він усе ліпив дядіків, військових ліпив з пластиліну. І коли він закінчив технікум на механіка, він пішов в армію. Говорить, ой, як це другі не хочуть йти в армію. Це ж мужське діло захищати Україну свою. В Збройних силах України чоловік став віруючим. Зоя пригадує, як Віталій розповідав про один із російських обстрілів позицій його підрозділу. Вони переховувалися в такому поміщенні, дуже нескладному, як сарайчик був. І вони там перебували. І мій син сказав, хлопці, нас нічого не спасе, нас спасе Господь. Давайте молитися. Вони вийшли, техніки немає, нічого немає. А вони цілі. Зоя каже, їй та чоловіку син мало що розповідав про оборону Маріуполя, бо не хотів хвилювати. Він що сказав племінниці, нам не говорив, а племінниці. Ми вже без їди, ми вже без патронів, у нас все закінчилося. Ми сніг топимо, ми з батареї всі воду вже випили, з батареї. Но ми стоїмо. На початку квітня 2022-го син перестав виходити на зв'язок, каже жінка. Тоді почали його шукати через різні організації та групи в соцмережах. По рашистських каналах ми знайшли фотографію мого сина. Він дуже схудавший був, дуже замучений. Пройшло 5 місяців, ми підтримали лист. От. То коли я читала лист, то там написано «Здравствуй, дорога, здравствуй, уважає моя мама». Я зразу зрозуміла, що лист був під диктовку. Зоя говорить, бачить сина в своїх снах. Він заходить у коридорчик наш, от, і він стоїть в брюках, а ні футболки, ні рубашечки в нього немає, тіло так, от. Голе тіло. І у нього з правої сторони жучок чорненький. Цей жучок мені підказував, що його оплямовують. А згодом дізналася з російських груп в соцмережах, що росіяни судять її сина. У мене там сестра в Москві переживає, але не може зв'язатися, не допускають. В сім'ї з чоловіком у них нема згоди, тому що чоловік говорить, дивися телевізор наш російський. Вона говорить, там неправда, я його дивитися не буду. Зоя каже, вважає свого сина героєм. Він що говорив мені? Мама, я должен служити, я не должен ховатися. Мама, а ти ж ходиш в церкву, а Бог що говорить? Треба не продавати свою землю, треба захищати свою землю. Я горжусь, що в мене такий син. Жінка говорить, не втрачає надію на повернення сина додому. І впевнена, що вони, як і раніше, прогуляються вулицями рідної Баштанки. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаївщина.